8:00 – це час новин. Далі розкажемо про все найголовніше, що варто знати на цей час. У студії Ірина Мочульська. Доброго ранку. Шахтарі Львівщини оголосили про акцію протесту. Як повідомив на своїй сторінці у Фейсбук голова незалежної профспілки гірників України Михайло Волинець, попереджувальну акцію протесту проведуть 18 грудня із 8 ранку до 8 вечора на вугільних шахтах. Усіх форм власності буде зупинено видобуток вугілля. Дві зміни гірників не вийдуть в забої, а на вулицях шахтарських міст проведуть мирні акції. За словами Михайла Волинця, акцію проведуть через, цитую, критичну ситуацію, що склалася у вугільній галузі. Кінець цитати. Також 18 грудня гірники зі всієї України вийдуть на мирну акцію протесту у Києві. А сьогодні у двох районах Львова та Винниках будуть перебої із водопостачанням. Про це повідомляє прес-служба мерії. Так, сьогодні зранку і впродовж доби для частини мешканців Сихівського та Личаківського районів воду подаватимуть із пониженим тиском, а жителі Винників залишаться без водопостачання. Води не буде через ремонт на магістральному водогоні Винники-Львів. Там почнуть замінювати аварійну ділянку. Так, воду зранку із пониженим тиском отримуватимуть мешканці вулиць Липова, Алея, Дністерська, Дунайська, Білоцерківська, Зелена, Пасічна, а також Шафарика, Джорджа Вашингтона, Китайська, Медової печери, а також прилеглі до цих вулиць. Стабільне водопостачання обіцяють повернути о 6 ранку наступного дня. Львівські рятувальники перевірили різдвяні будиночки у центрі міста на дотримання правил техніки пожежної безпеки. Рейд відбувся у Ятках на проспекті Свободи. Нагадаю, цьогорічний різдвяний ярмарок відкрився у п'ятницю, 13 грудня. Як відбувалася перевірка та чи виявили рятувальники порушення, бачили наші кореспонденти. М'ясо на грилі, запечену картоплю та гарячі напої. Все це готують у цьому дерев'яному будиночку на спеціальному електричному обладнанні. Першочергово рятувальники перевіряють ятки, де готують гарячі їжу та напої. Там є шматочок кабелю, який, в принципі, необхідно помістити в гофру, так, і оце з'єднання виконати належним чином. Також запитують продавців, чи знають, як діяти в разі пожежі. Якщо у вас загоріться вугілля, порядок ваших дій безпосередньо використання пожежної кошми. Разом з працівниками за петлі накриваємо фритюри, при потребі беремо вогнегасник, вимикаємо автомати. Порушення рятувальники знайшли і в будиночку, який розташований поруч. Ось цю розетку вам треба поставити на неборючу основу. Передаємо керівникам електромережу, яка прокладена від електрощитка до системи вентиляції кинути так само в гофру. Обов'язково виправляти будемо. Далі рятувальники заходять у дерев'яний будиночок, який ще не працює. Наразі відсутній металевий лист, так, який необхідно встановити. Горючих твердих матеріалів, які можуть межувати з місцем грилю, теж не повинно бути. Тобто ці картони, відповідно, і так далі ми повинні забирати. Підприємців рятувальники не штрафували, лише попередили. Загалом перевірили близько 10 яток. Розповідають, яких порушень найбільше. В деяких торговельних точках було порушення правил прокладання електричних мереж, а саме це було прокладання електричної мережі освітлення по горючих конструкціях та місце з'єднання кабелів-проводів методом скрутки. В принципі, що заборонено правилами. Ті порушення, на які ми сьогодні звертали увагу, звичайно, що можуть спричинити виникнення пожежі. Для того ми і вказали на них, щоб підприємці могли їх усунути. Керівниця компанії «Львівські ярмарки» Ольга Гренюх каже, ці порушення підприємці мають виправити до кінця дня. Це буде рекомендація для усунення з подальшими діями. Якщо не буде це виконано, звичайно, що це будуть і штрафні санкції, а також, можливо, розірвання договору. Різдвяний ярмарок відкрився 13 грудня. З цього часу внутрішня комісія перевірила будиночки один раз. Такі райди рятувальники робитимуть вибірково. Про них підприємців не попереджатимуть. Лілія Гончарук, Роман Гнатиша, новини на Суспільному, Львів. І це був останній матеріал цього випуску. Я ж нагадаю, що далі триває «Добрий ранок», а ми у цю студію з новим випуском повернемося о 8:30. Дочекайтесь.